замулило та розбило дорогу поблизу села Захарівка Новоукраїнського району після зливи. Грунт нанесло з полів, місцями потік води з корінням повиривав дерева, наніс кам'яні глиби на поля і підірвав асфальт. Найбільше дорожнього покриття змило з мосту. У водяну пастку потрапив водій на легковику, авто знесло у кювет. Наслідки негоди дорожники долали 2 дні. Дорога абсолютно проїзна, знаки обмежені встановлені, оскільки ми ще не можемо попасти під міст, щоб подивитися, чи є там якісь руйнування, чи немає. Дуже розмиті узбіччя і техніка просто провалюється. Ліквідація ямковості, деформації покриття триває. Наразі там працює 6 машин. Тобто той асфальт, який був пошкоджений стихією, питання кількох днів, він відновлюється. Розтрощив зупинку громадського транспорту п'яний водій у Кропивницькому. Сталося це сьогодні надранок на вулиці Новгородській. 22-річний кропивничанин на підпитку і без права керувати авто на шаленій швидкості влетів у конструкцію. Лікарі підтвердили, що водій дійсно перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також інспектори встановили, що він взагалі був позбавлений права керування. За відсутністю водія полісу обов'язкового страхування, права на керування транспортними засобами, спричинення ДТП та керування авто в стані сп'яніння, патрульні поліцейські склали відповідні адміністративні матеріали. Надалі патрульні відсторонили водія від керування, а саме авто тимчасово затримали та доставили для зберігання на спеціальний майданчик. Водія, через якого копи влаштували погоню зі стріляниною, суд узяв під варту на 2 місяці з можливістю внесення застави 70 845 гривень. Про це СІБІН повідомили у прокуратурі області. Його підозрюють у насильстві щодо працівника правоохоронного органу. У ніч на 12 червня п'яний 20-річний кропивничанин на «Шевроле Нива» протаранив 2 поліцейські авто і протягнув по асфальту патрульного. Містяни чули, як виють сирени і як лунали постріли. Копи ганяли за порушником ледь не по всьому місту. На Соборній він врізався у пріус патрульних, але продовжив рух, протягнувши за собою поліцейського. Тоді поліція застосувала вогнепальну зброю, зупинила «Шевроле Ниву» інше поліцейське авто, у яке знову врізався водій. Літака часів Другої світової війни знайшли у Долинській. Третій день там тривають розкопки. Про те, що в землі на околиці міста похований Іл-2, дізналися випадково. Долинчанин приніс частину двигуна на металобрухт. Про це розповіли тамтешньому археологу, а той, у свою чергу, про раритет повідомив історикам-пошуковцям. За цей час археологи відкопали металеві та дерев'яні частини літака. Також знайшли людські останки і особисті речі екіпажу. Розбився літак, імовірно, 17 грудня 1943 року. По архівним ізисканням вже вияснена фамілії. Командир екіпажа, лейтенант, командир ескадрилі 800-го штурмового авіаційного полка Фроленко Григорій Родіонович, 1921 року народження. Тобто на момент гибелі йому було 22 роки всього-навсього. Геройський парень, награжден бойового красного знамені, награжден красною звіздою. Бортстрілок, старшина Качанов Іван Семенович. Он награжден орденом Отечественной войны первой степени. Вот по нему пока ведется дальше архивный поиск, потому что мы не знаем, то ли он остался в живых, то ли его нет в списках безвозвратных потерь. На роботу під музику. Так, сьогодні духовий оркестр Кропивницького зустрічав медиків обласної та центральної міської лікарень. Це опорні пункти боротьби з COVID-19 на Кіровоградщині. У такий спосіб уперше в обласному центрі вітали медпрацівників із прийдешнім професійним святом. Ініціатива належить міському голові Андрію Райковичу. Захід навмисно не анонсували, аби він став приємною несподіванкою. На сьогоднішній день медики всі знають, знаходяться на передовій, лікують наших хворих. І для них сьогодні ми хочемо подарувати невеличкий концерт. Дозвольте вам подякувати в першу чергу за ваш труд, за ваш професіоналізм, за вашу витримку, за те, що ви сьогодні з нами. Настрій чудовий просто. Цей концерт справді є сюрпризом, тому що дуже приємно, що лікарня влаштовує такі заходи для лікарів. Дуже подобається. Вперше це у нас таке мероприємство. І в плані того, що у нас зараз карантин, і ми не можемо ніяких інших поздоровлень отримати, нам дуже приємно.
Інший захід до Дня медика в Кропивницькому влаштувала облдержадміністрація. Презентувала на площі сьогодні фотовиставку «Медики такі, як є». На кубах і стендах – світлини лікарів і хроніка їхньої роботи. Також обласні посадовці відзначили грамотами і подяками медиків, викладачів медичних навчальних закладів і водіїв швидких. Це приємно. Звичайно, тут є якась така атмосфера, що це один день на рік, але знаєте, я вважаю, що такі професії, як лікар, вчитель, можливо, там захисник вітчизни і таке інше, мають бути у людей щоденно на пам'яті. Але один день краще, ніж нічого. Тому це приємно. Проїхати через Кропивницький до Миколаєва новою дорогою Н-14 можна буде вже наприкінці року. Там по всій протяжності від села Восіяцьке до Миколаєва будівельники кладуть важкий цемент товщиною 26 сантиметрів. Про це телефоном розповів начальник служби автомобільних доріг Миколаївщини Владислав Невеселий. Підрядники відразу стелять бетон в обох напрямках, уже виконали більшу частину робіт. Нині працюють на двох ділянках шляху, що пролягають через Баштанський, Єланецький, Новоодеський і Вітузький райони. Повністю укласти бетон, нанести розмітку, встановити освітлення та облаштувати узбіччя планують до кінця 2020-го. Аби роботу виконати швидше, рух на Миколаїв тимчасово перекрили. Об'їхати можна двома шляхами. Ми зараз перекрили цю дорогу і стелим повністю по всій ширині дороги. Це і краще і качественно виходить. Стелим цей бетон. Звісно, по цій дорозі зараз їхати я не рекомендую. Разве что там иногда, я знаю, ездят полями, лучше ехать по дороге, которая идет через Баштанку, ну, чуть-чуть в сторону Нового Буга выезжаете и спускаться туда по асфальту. Там уже практически тоже большинство участков уже сделано. Еланец-Новая Одесса, она была в плохом состоянии, сейчас мы там делаем проезжаемость, чтобы люди могли еще объезжать. Получается, будет две дороги, либо в эту сторону, либо в эту. Це територія того самого групового водогону у Долинській, будівництво якого зупинили через брак фінансування. Відтак, якісної води у власних кранах 8 тисяч жителів багатоповерхівок можуть і не дочекатися. Місяць тому облдержадміністрація виділила замість 11,7 мільйона гривень трохи більше одного. Цих грошей, звісно, не вистачить ні на що. В зв'язку з цим конкретно є загроза. Ні введення його в експлуатацію, ні завершення його в цьому році. Нині водопостачання у місті здійснює дирекція Криворізького гірничо-збагачувального комбінату окислених руд. Воду беруть у Карачунівському водосховищі, що за понад 60 кілометрів від Долинської. Через таку відстань нині за водопостачання люди платять майже 38 гривень. Дирекція комбінату планує знову підвищити тариф удвічі. 71 гривня – це для людей великим тягарем ляже отакі ціни. Вода, тому що яка зараз тече по трубам, вона не найкращої якості. Фільтра через тиждень-місяць вони вже коричневі, і це впливає на здоров'я людей. Зараз проєкт готовий на 70%. Майже облаштували насосну станцію, відділення електролізної установки з виробництва реагенту для знезараження води, блок аерації води, де її очищатимуть від радону. Також придбали генератор резервного енергопостачання. Воду братимуть зі свердловин, які знаходяться у селі Першотравневе. Воно за 5 кілометрів від Долинської. Усього у селі 6 свердловин. 3 старі, ще 3 пробурили в рамках будівництва групового водогону. Минулого тижня голова облдержадміністрації Андрій Балонь під час зустрічі з жителями Долинської запевнив – об'єкт добудують. Щоб кошти нам виділили першочергово окремим розписом. Або цільові, або доповнені до того проєкту Державного фонду регіонального розвитку, який, власне, і передбачав це фінансування цього об'єкту. Тому я переконаний, що після мого візиту буде неодмінне рішення уряду, яке дозволить нам отримати кошти. Тоді ж у коментарі CBN телефоном очільниця Долинської Віра Тернавська заявила, що дуже хочеться їй вірити у вирішення питання. Раніше вона ініціювала звернення депутатського корпусу міськради до президента через зменшення фінансування стратегічного об'єкту. Надія помирає останньою. Значить, нас був губернатор, ви знаєте, да? Він пообіцяв, що сьогодні на розширеному засіданні Кабінету міністрів він буде піднімати це питання. Ми почекаємо ще 2 неділі. Якщо цього не відбудеться, ну то тоді я скажу, що голова обласної державної адміністрації обманув не тільки міську раду, а й обманув жителів міста, з якими він спілкувався і пообіцяв допомогти вирішити це питання. Усього на будівництво групового водогону у Долинській держава витратила близько 30 мільйонів гривень. Не вистачає отих 10,5. За проєктом об'єкт мають завершити цьогоріч. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
У партію мерів пропозиція увійшов міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Сьогодні в Києві відбулася презентація політичної сили ексклюзивно для CBN. Очільник обласного центру прокоментував своє рішення. Райкович наголосив, що партія мерів зуміє об'єднати людей навколо лідерів територій, у тому числі ОТГ. Водночас він не уточнив, чи інші міські голови або ж очільники об'єднаних громад із Кіровоградщини долучилися до нової політичної команди. Зараз багато голів об'єднаних територіальних громад проводили консультації, вирішили провести об'єднуючий з'їзд на початку липня місяця. І вже до з'їзду ми будемо мати конкретну кількість тих громад і територій, тих лідерів громад і територій, які доєдналися в основі політики. Буде життя і інтереси людей. Ми не є опозиційною, ми пропозиція. Пропозиція – це позиція за. Ми за розбудову, ми за розвиток, ми за децентралізацію. Три десятки старовинних вишиванок презентували учасники проєкту «Баба Зілька» у Кропивницькому. Це вбрання з приватної колекції харків'янки Анни Баранової та сорочки, зібрані під час експедиції проєкту на Кіровоградщині. Вишиванки учасники проєкту перевезли зі Світловодського, Олександрівського, Маловицьківського та Новоархангельського районів. Найстарішому вбранню майже 100 років. Серед сорочок є і вишиванка «Баби Зільки», на честь якої назвали проєкт. Та її створила в останні роки свого життя. Ця сорочка мені дуже дорога, тому що моя бабуся народжена в 1915 році, а прожила вона 95 років, вишила її за кілька років до своєї смерті. Вона була майже сліпа і за дві ночі викроїла цю сорочку. Сама її шила і сама намалювала квіти і сама вишила, будучи сліпою. Головна мета виставки – це нагадати, що ми українці, що наш культурний код красивий, шляхетний, що ми красиві в своєму одязі і що він може бути модним. Можливо, ця виставка стане поштовхом до наступних виставок традиційного одягу, не лише сорочок. За даними синоптиків, у суботу, 20 червня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі місцями невеликий дощ, вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла. Вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький день повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.